Ялина Глаука Сесілія. Горщик 5 літрів. Коштує 1250 гривень. Ялина Сітхінська Міджет. Горщик 5 літрів. Коштує 1750 гривень. І є більшенька. Горщик 20 літрів. Коштує 3200 гривень. Подивіться, які мохнаті кульки. Вони просто зводять з розуму. Осаріус Дварф. Найнасиченіший блакитний колір. Горщик 5 літрів. Коштує 1450 гривень. Ялинка Джозеф Райс. Горщик 5 літрів. Коштує 1350 гривень. Глаука Компакта. Горщик 5 літрів. Коштує 1350 гривень. І ялина пурпурова Балфоріана Міттенвальд. Горщик 10 літрів. Коштує 1600 гривень. Всі саджанці привиті. Посилання на сайт і номер телефону в шапці профілю. Інтернет-магазин Балсад.